Всім вітанечко з Харківщини. Мене звуть Юля, і я вас всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Я сьогодні хочу з вами поділитися своїм в'язальним тижнем, як він пройшов. Він пролетів як одна секундочка, і на цьому в'язальному тижні було дуже цікаво, як на мене. В мене були амбіційні плани, які розбилися об реальність, хоча ні, була готова одна робота. А також я почала ще одну роботу, хоча й не планову, так можна сказати, тому що це було замовлення, про це все детально я вам розповім зараз. Я отримала мега чудову річ, про яку мріяла дуже-дуже-дуже давно. А також в Харкові пройшла в'язальна зустріч. І про це все я хочу сьогодні вам розповісти. Давайте розпочнемо з моїх планів, а також моєї готової роботи. Всім-всім вітанечко з Харківщини, і я вас запрошую у свій в'язальний простір. Якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись, мене звуть Юля. І я тут просто в'яжу, творю і ділюсь з вами своїми. Зараз подумайте, що це вона на себе натягла, що вона це робила. А це мені нагадування, що треба швиденько в'язати шапку. Саме її я почала в листопаді я розпочала тижні стартів. І мені ще треба попрацювати над нею, бо я хочу собі таку. Ну, якщо б я її в'язала без півроту, то можна було б вже робити збавляння, посити. Ось так, дуже непогано. Робити з набавлянечко і все добре було. А так як я хочу цю шапку зробити з відворотом, щоб вона мені була дуже так щеденько по вушах, мені здається, я хочу високий відворот. Ось такий, знаєте, мабуть, десь от, як зараз. На голову не вдіну, бо спиці не розтягнуться на голову стільки. Ось такий на відвороту. Мені здається, буде якраз чудово. Напишіть, будь ласка, свої думки. Але коли ви будете дивитися цей вже влог, я маю надію, що шапка буде готова, бо це саме цей процес я хочу брати з собою на цей тиждень. І хочу його, звичайно ж, уже завершити. Тож я просто так вам все це розповідаю. Так, ще на цей тиждень я запланувала завершити іншу. Маю надію, що так і буде. У мене є, вже десь я згубила, мабуть, десь курниць. А, ні, не згубила, зараз покажу. У мене є тіло, у мене є голова, яка ще, правда, не оформлена. Я маю одну ніженьку. Мені потрібно дов'язати ще одну ніжку. В'язати носа, руки-чубчик. Пуговиці. Я з тобою не взяла сучок на колі. Прив'язати пуговиці тіло Олафа. Це зібрати до кучі, оформити. Маю надію на неділю мені. Вистачить цієї роботи не такої великої, я не буду ставити повномасштабний план. Це буде єдиний процес качку. Другий мій процес спицями, який я хочу брати обов'язково також з собою на цей тиждень, це моя тоніка. Ну, тепер вже нічого не видно, це правда спинка, але вона ось так чарівно виглядає. Мені так не подобається, прям така неймовірно легка тоніка, бачите. І я собі хочу поставити за мету перейти на передню частину. Потім я вже візьму її у визволення спиць і завершу. Це я так хочу. А що вийде, будемо бачити. І третій мій процес, я його візьму після шапки. Кажу одразу вам. Нічого, маню. Я його візьму після шапки, але, скоріш за все, я розпочну. Тобто, я їх буду одночасно два в'язати. Зараз поясню, чому. Сьогодні не буду його. Завтра буду щось в'язати. Дивлюсь. Це мої шкарпетки з ліфтями. Ось такими. Тут залишилось дуже мало малюночку дов'язати цих ліфт. І переходити на п'яточку, стопу. І там воно буде без малюночка, блакитним кольором. Чому я кажу, що я візьму... Тому що я можу сміливо відв'язати резиночку на маленьких спицях, і, мабуть, я так і зроблю. А потім на наступній шкарпетці перейти на в'язання малюнка, вже взяти ці спиці, тобто переодягти по. Тому що подивлюсь, оце я так хочу. Одним словом, красу також взяти на цей тиждень.
цілому на минулому тижні я відв'язала дві пари шкарпеток, але крім шкарпеток я більше нічого не в'язала, тому не знаю, що вийде на цьому. Тому, і звичайно, я собою беру вишивку. Тому на сьогоднішній день у мене один гачковий процес, один процес з пицями, шапка, шкарпетки і туніка, три процеси з пицями. І одна вишивка, 3-4-5 процесів. Я хочу взяти на наступний тиждень. Якщо нас враховувати, що ми в'яжемо з... Ну, сьогодні вже ми не будемо враховувати, да, я зараз трошки повишиваю, трошки пов'яжу для свого такого визволення, можливо, мені шкода в'яжу. То в цілому на кожен робочий день я беру по одному процесу. Як кажуть, правильно, по одному процесу на кожен робочий день. Якщо щось зміниться, чи вдасться щось створити, завершити, я, звичайно, буду все показувати і розповідати. Якщо ж нічого не поміняється, якщо в мене буде просування, як і на минулому тижні, то, скоріш за все, я підключуся в кінці тижня і просто підведу свої підсумки. Хоча, чесно кажучи, я вам рекомендую дивитися це відео до кінця. Скоріш за все, я не буду окремо його відснімати, це відео. А просто вам ставлю в кінці відео. Ну, поки що я це так розмірковую, а що буде, ви побачите, звичайно, по ходу відео. У нас на наступну суботу в Харкові запланована зустріч. Я знала, що мову. Не знаю, ми планували майстер-клас, навчальний майстер-клас по в'язанню шкарпеточок. Тому, якщо це буде десь так, можливо, я зніму це в масштабному варіанті. Але подивимось. Тому що я хочу з усіми своїми шкарпеточками, які потрібно дов'яжу, можливо, там пов'яжу разом з дівчатками шкарпетки. Подивимось, який в мене буде настрій, і що ж я собі, можливо, знову візьму свій бактус, буду там його колупати, тому що це така річ, на яку не треба відволікатись взагалі. Ось так. Має творити. У мене, звичайно, більше процесів. Я ще тут розмірковую над одним процесом, який я хочу розпустити. Це мій оцей бактус, який я розпочала також в тижні стартів, який в'яжеться інтерлаком, але, чесно кажучи, мені здається, що я невдало вибрала пряжу. Ця пряжа просто не підходить для бактусу інтерлаком. Він виглядає такий а-ля бабусин варіант. Пишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Я ще його не розпустила, але вже подумаю, тому що в мене на минулому тижні у мене був такий настрій розпустити все. Геть усе, що маю. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви бачите, такий варіант. Ну що ж, сьогодні в нас вже п'ятниця. І, якщо бути чесною, я мала підключитись раніше, але якось то часу не було, то настрою не було, то фізично сил не було. Ну, думаю, в п'ятницю треба підключитись. Хоча ще завтра є день, да, на в'язанечку, щоб у неділю вийшло відео, де навіть у неділю я можу. Хоча я не хочу на неділю залишати, бо завжди довго монтується відео, і тоді потім. Ну, подив. Одним словом, я маю вже готову роботу. Хто на мене підписаний в інстаграмі, той вже бачив. А також я казала про те, що в мене шапка ця готова, точніше писала титрами у попередньому відео, де я розповідала все відверто про СП. Якщо ви це відео не бачили, то подивіться, будь ласка, на нього посиланечко залишу в інфобоксі. І так, ось така моя красунечка, я її активно ношу, мені в ній тепло, класно і чарівно, і я думаю, це не єдина шапка в мене ще буде. Скоріше за все, також з мереносу або ось такого шкарпеткового складу. Мені дуже сподобався цей варіант. Чесно вам скажу, пряжі це вултайм. Щось у мене... Ні. Одним словом, ось таке у мене закриття маківки. Є моменти, де треба було ось, наприклад, тут трішки. Ну, я робила, як в мене лягали петелічки, ось тут гарненько лягли. Я розпускала попередній варіант, бо мені попередній варіант не сподобався. Чесно кажучи, я трошки хотіла її довшу зробити, думала, але коли вдягла на голову, то зрозуміла, що такий варіант мені набагато краще. Ось так. Тому шапка в мене вже готова. І
Зараз ще покажу, що ж я. Я не тільки над шапкою працювала, я трішки попрацювала над цією шкарпеточкою з вівцями. Я знаю, що багато хто з вас їх жде. Ну ось, ви можете вже бачити, малюнок повністю готовий. Але ця краса буде, коли вже ти попереш цю шкарпеточку. Тоді ниточки так класно розлягаються, мені це подобається набагато більше. Я вже відв'язала п'яточку, буду переходити до відв'язування клину підйому. Ну, сьогодні, якщо буде час і настрій, то, мабуть, займуся цією шкарпеточкою. Тому що зараз я хочу зайнятися своєю тунікою. Ви мене правильно почули. Зараз поясню, чому ж так я дуже сильно. Ну вам зараз тут нічого не видно. Тому треба було хоч білий фон покласти. Можливо, так шапку підкладу. Одним словом, зараз я буду робити збавляння петель на рукавах, закрию рукава, і потім я буду ось такий клинушок формувати, тобто окатик, можна сказати, рукавчика, чи як це, пройму в'язати, вже попереду, коли вже воно буде все це готове, я з'єднаю з іще ниточками, тобто і буде в мене вже залишиться тільки передня частиночка, ось ця, і то я думаю, швиденько вона в мене піде. А також я хочу вам ще щось показати. У мене є тестове замовлення, це так назвали дівчата ці. Ось. Мені треба за ці вихідні відв'язати рукавички. Завтра, звичайно, рукавички не побачите. Я їх тільки почну, скоріш за все, завтра в'язати, тому що мені мають скидати опис, по якому я маю в'язати. Єдине, що я сьогодні зроблю, це зараз спробую відв'язати зразочок з цього всього міксу. Ось, бачите, який мені дали мікс. На одну пару рукавичок вистачає одного моточку, сказали, в дві ниточки. Додається одна ниточка, ну, здається, це напівмаринос. Спочатку думала, що це маринос, але більш похоже на напівмаринос. Не знаю. І оця додаткова ниточка. Ось оце з цього, ось отак. Дві ниточки, це все разом, і це одна пара шкарпеток. Тобто, по суті, я маю відв'язати з цього всього дві пари. Не шкарпеток, господи, а рукавиць. Буду в'язати, пробувати. І якщо все вийде, то це буде мати таке план роботи на наступний місяць. Але про це все я розповім уже в наступному влозі. Скоріше за все, бо це стане відоміше тоді. А зараз я пішла творити, тому на сьогодні хочу визначити невеличкий план дії. Це моя туніка, я в ній збавляння всі зроблю і вийду просто на в'язання тіла, передньої частини тіла, правильно так сказати, без рукавів, без нічого. Я відв'яжу зразок. Хочу такий великий відв'язати зразок, щоб дівчатка показати. І що я ще маю зробити? Я хочу дов'язати всі деталі Олафа, можливо, навіть його і зберу. Але якщо я не знайду оченята для нього, бо там треба намистинки, а в мене я не пам'ятаю, де вони. Ось. І, звичайно, буду працювати над цією шкарпеточкою. Ось такий план дій мені на сьогодні. Тобто в мене в роботі три процесики і один зразочок. Того, як в суботу було відзнято отой маленький шматочок відео, я сказала, ну що, все, я сідаю займатися в'язанячком, отримувати максимум насолоди. І мені приходить повідомлення, що до мене прийшла посилочка. Як я могла сидіти? Тим паче цю посилку я дуже чекала. Я чекаю ще одну посилку, але про ту другу посилочку я розповім уже в наступному відео. Якщо вам буде цікаво, подивіться там тоді, будь ласка. До мене прийшла ось ця мега краса. Да, вона російською мовою, на жаль. Але мені, по суті, потрібні тільки візерунки. Вони просто чарівні. Я давно хотіла цю книгу, коли ще вона є в електронному варіанті. Але ж ми всі знаємо, що нас надихають паперовий варіант. І я, гуляючи просторами інтернету, зараз якраз де знімається відео, скину посилання в нашу групу харків'янок, і я на в'язальній зустрічі сказала, що я собі цю книжку купила за 400 гривень. Ну, погодьтеся, це дуже дешева ціна. Скоріше за все, тому що вона
рашидською мовою, мені здається, вона і за таку ціну. Хоча, чесно кажучи, я б спокійно взяла і китайську версію, мене це не дуже засмучує, тому що я вважаю, що мені важливі схемки. І тут тільки на початку опис, пояснення до візерунка. Все інше тут іде просто схемки, схемки, схемки і схемочки. Це саме головне, що може бути у в'язані цієї книжки. Погодьтеся. А вчора, підождіть, то було не в суботу, а в неділю, в п'ятницю, вибачте, будь ласочка, я наплутала дні. А в суботу, тобто вчора, у нас пройшла мега чарівна в'язальна зустріч. У нас настільки талановиті дівчата. Я тут трішки фотографіями повставляю їхні робіти, що я зробила, але більш детальніше знімала Аня. Я дам посиланнячко на канал Ані. Вона там знімала доволі детально роботи наших майстринь. Там є такі роботи, дівчатка, ви не уявляєте. Роботи гачком 07. Ну це просто неймовірні шедеври наші дівчатка творять. Розкішні жакарди. Я просто закохана, тому що наші майстрині дійсно тебе надихають. І ти береш також ідею, як я вже казала, мені дуже подобається дивитися в'язальні старти, точно так же кош, мені подобаються ці в'язальні зустрічі, тому що ти надихаєшся, тому що ти отримуєш якісь ідеї, ну це просто мега чарівно. Тому прошу вас, подивіться зараз, як проходила наша зустріч у Харкові. І потім ми повернемось, я ж покажу, що ж мені вдалося потворити. Буквально за п'ятницю, суботу, сьогодні я ще не в'язала. Тому що в нас тільки неділя. Валюся, візьми це своє, потім авоську вернеш. Ага, мені була. Нам треба буде, мабуть, більше вже столів. Ага, я теж думаю. Нам треба його по тих сторонах сідати. Аншлаг. Хорошо, больше неприятно, больше. Да, удалось. Да. Я слушаю, я слушаю всех хочу. Надо в следующий раз у вас у меня перед Новым годом ПП уже ставить. Нет, ну как это молодка. Покажите мне, как мне сдать. Я ей благополучно к Новому году подарила куртку, потому что тройка мне всегда нужна на всякий случай. Вот именно болотного цвета. Я бы сказала, она чем-то похожа на комфорт по ощущениям. Это намного скользёт. Сами больше впечатляют. Китайский твой какая-то светлый. Цвета, они мягче. В любой пряже. Да. Даже? Ну, конечно. Ты селфи сделала? 50 граммов. 50 граммов. Плюшевые не кто не стирал игрушку? Стирала. Бываются? Не меньше? Нормально. Я стирала, бо в мене дуже небагато ігрушок разних. У мене не стали тряпки, може не виспочувати? Самі гроші це закріла ігрушки, внешність. Ну, теж в принципі. Ну ось акріл. Ні, після стірок, я маю багато. У мене дитині 12, і я везе з маленького. Починала то всіх, що за це кажу. Саме худше по внешності. Ну теж в принципі, просто що катушки. На дотик ви маєте на увазі. Катушки просто появляються, ну, якби формуються внешні. Ви знаєте, хвалять ось цей супервуш, багато хто хвалить. Для ігрушок? Ні, для носків. Я зв'язала сину, і він там поки була. І ми, впрочем, з'являються катушки. На всіх, на всіх. А всі ж хвалять їх без катушок. Ну це ж, ні, ну це ж хвалять, що вони довго носяться. На всіх. Ні, так і кажуть, що... А какой надо оставлять такой край? Я вообще вижу тут. А я вот слабо, поэтому я больше разбираю.
Що це буде у вас таке мініатюрне? Це буде до светрика вниз. А, мініатюрне таке. Я якраз це зніму. Я бачу, що... Квадрат. Ні, я ж бачу, що в людини на руках. Да. Це ж зараз дуже популярно. Зараз взагалі стільки всіх квадратиків популярних. Я нічого не знала. Я на плеєрі. У меня фрискалина после стирки. Я образец связала, постирала в косой хромой каши. Оно еще, знаешь, как заказываешь? Нет, у меня после стирки красивый. Большой заказывала. Он приходит зеленый, не с этим сиреневым, зеленый вообще не там от очка не видно, не те, що все нужна. Щоб мусить, я тільки не відділа. Я тільки не відділа. Я тільки потрібно знімалася. Я можу шкарпетка 0,7 щось таке в'язати. І з звичайних там капушечних. І це 0,7. Це капушечна джинсова нітка. Її номер 30 умовно. Ну, вони такі мастильгулі. Номер 20 вже знаєте. Це єдиний светер такий, який я зв'язала. Так, від цього я більше вийшла. А чого? І у дочки ще світає. Ювелірна робота. Це не спиться, це гачок 0,7. 0,7. Ні, у мене є 0,7, але я намагалася з кісера візати. У мене не важко. Кажу, як є. Ми минулого разу так купувалися. А ще там десь паняночка була. Дайте, будь ласка, дівчатка. Пошла по рукам, паняночка. Тому що мені классический этот же африканский цветок, ну потому что просто все, кто вяжет крючком, знают бабушкин квадрат, африканский цветок. Ну скучно так, поэтому я люблю. Да давай, это с круглой кокеткой. Это когда я говорила, когда... Это ж модельные речи. Это ж модельные речи. Это ж... Вы под лупу вяжете? Да. Что-что? Под лупу вяжете? Еще раз? Под лупу вяжете? Под с лупой? Ну, пропиши, я даже гарночек почую взагалі. Під лупой, кажу? Ні, так. У мене вже такі, знаєте, зміни зору. Я коли знімаю окуляри, я можу близько, коли там воно дуже нормально виходить. Получилось прикольная разная совершенно идея. Более того, я хотела сделать круглую кокетку. У меня сейчас треугольники, с ними легче работать. Вы со мной погоджитесь? Ну, это действительно мега насолода. І так, за п'ятницю-суботу я трішки пов'язала. Я зараз в'яжу рукавицю на замовлення. Я показувала вам пряжу. Ось на такій вона у мене зараз стадії, моя рукавичка. Класна. Я її в'яжу з індийським клином. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібен майстер-клас. Ой, у мене тут конструкція дуже цікава. Можливо, я і зніму. І якщо все буде добре, то це буде ще. У мене ще буде таке замовлення на таку рукавичку. Зараз я в'яжу в правильному темпі, але про це я розповім у наступному влозі. Тому що, ну, поки що я в'яжу, і вона, звичайно, у мене не готова ще. Ось на такому етапі тільки одна, мені треба ще другу в'язати, звичайно, пару.
Мені здається, все виходить дуже-дуже гарно і чарівно. Ось така краса. Бачите? Так, що ще я в'язала? На в'язальній зустрічі я в'язала свою шкарпеточку жакарду. В цілому жакард уже весь відв'язаний, тільки не випраний. Коли вже буде випраний, тоді, звичайно, буде видно всю цю красу. П'яточку я в'язала підкову, але класичну. І я в'язала, відв'язала на зустрічі клин підйому. Все. Буду в'язати стопу далі і, звичайно, мисочок, і переходити до в'язання другої шкарпетки. Але це вже буде на наступному тижні визволення. І також я попрацювала над своїм сніговиком. Ви можете подивитися, скільки в мене деталей, вони біля мене тут поряд лежать, але кожну детальку зараз тикати вам в кадр, ну, це буде не дуже цікаво. Тому я цього робити поки що не планую. І, звичайно, була відв'язана моя тоніка. Я можу похвалитися тим, що я від'єднала, ось, бачите, один, і точнісінько також другий рукав. Зараз. Мені тепер залишилися... Мабуть, ще десь залізну, так. Мені тепер залишилося прив'язувати збавляння. Звичайно, ряди в'яжуться трішки швидше, набагато швидше, тому що все ж таки, вважаю, 54 і 54 – це 108, і 5 плюс 5 – 10, 118, і плюс ще 8 – 126 петель я вже збавила. Мені ще треба зробити раз, два, 3, 4, 5, 6, 8, якщо не помиляюсь, 12 рядів збавлянь, тому треба працювати над нею також, і в мене вже буде готова просто вивязати передню частинку від пройми, і буде готова тоніка. Але над цим я буду працювати вже на наступному тижні. Ось так, я попрацювала на цьому за цей тиждень. Звичайно, плани були більш амбіційні, але реальність така реальність. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей у наступних відео. Якщо ви не підписані, то це саме час зробити, підписатись і поставити вподобайку, тому що якщо ви дивились це відео до кінця, значить вам дійсно було цікаво. Дякую, що ви були зі мною.